Ukrainian Karate Federation, Spirit of Mind and Traditions. Аніта Серьогіна, Україна проти Гвендолін Філіп з Франції, яка є чемпіонкою світу серед спортсменок віком до 21 року. Жодного турніру без медалі не завершила в цьому сезоні. І наша Аніта Серьогіна, бронзова призерка чемпіонату світу, досвідчена дуже спортсменка з міста Чорноморськ, яка тренується у Олександра Тонкошкура. Має шанс зараз вибороти бронзу, але не будемо забігати наперед. Опит проти молодості. Агресивність проти защити. Аніта дуже хорошо захищається. Дуже виважено працює зазвичай. До речі, серед її титулів також срібло всесвітніх ігор. Да, француженка очень агрессивно показывает карате в последнее время. Три-четыре удара идет в атаку. Думаю, они-то будут пытаться ее растягивать. Нанести контратаку. Контроль дистанции. Сейчас будет, я думаю, срываться француженка, и вот здесь должна работать. Концентрация. Француженка не выдержит. Сталеві нерви має Аніта Серьогіна. Цим вона, в принципі, відома. Аніта вміє терпіти. Саша просит видеоповтор тренера Аниты. Я думаю, что есть большой шанс тоже получить сейчас балл. Но было схоже на вопильное влучание. Судьи среагировали более на агрессивное действие. Нет. Ну... Суперечное даже решение. Да. И сейчас придется Аните переходить в атакующие действия. Вот то, что я говорил, эти агрессивные действия француженки в 3-4 атаки. В 3-4 удара. А уже концовку чуй. Уже три замечания у нее. Она только что вышла. Сейчас смотрю. Сейчас сковывать француженку, ей нельзя выйти за линию, нельзя делать захват. Но на зустрич Серегина скорее всего улучшила. Есть наш балл. Отлично. Вот так. Ну, 1-1, хвилина до кінця. Напруга зростає. Сейчас опять тоже будет прессинг. Француженка дойдет до линии. У нее не будет сильного выбора. Риже и придется Серегина атаковать.
просят, французы просят. Переломный момент боя. Отлично. 40 секунд до конца. Знову потрошечку так підтискає Серегіна, йде в атаку. Є. Ще судді бачили, що влучила так прямим ударом рукою українка. 2-1 на користь спортсменки з Чорноморська. Сейчас француженка будет разгоняться, сдалека пытаться. Терпеть. Нельзя зарабатывать чу сейчас. 9 секунд. А, все-таки дает. Чуй. До завершення. Один заробляє бал Аніта Серьогіна за 7 секунд до кінця. Перша була її атака, ризикнула, можна сказати, і на зустріч. Пробувати ногою. Є. Ну що ж, вітаю вас, шановні друзі, вас з бронзовою медаллю для України. Аніта Серьогіна, вихованка Олександра Донкошкура з міста Чорноморськ, здобуває цю медаль. Наша досвідчена спортсменка приносить першу нагороду в скарбниці української команди. Нарешті третій малий бронзовий фінал. І ось є медаль, є відзнака, є обійми тренера. Ukrainian Karate Federation. Spirit of mind and traditions.